Через стрімке поширення COVID-19 в області тепер під забороною масштабні масові заходи, особливо концерти. А їх багато анонсували харківські політики в рамках передвиборчої агітації. Розважальні заклади, кафе та ресторани мають працювати до 10-ї вечора. Харків'яни говорять, побоюються повернення суворого карантину у місті та області, хоча й розуміють ситуацію з розповсюдженням коронавірусу. Усе через ймовірну відсутність роботи, а отже й доходів родини. Але є й ті, хто взагалі не вірять в існування коронавірусу і наголошують, будь-які обмеження суттєво на них не впливатимуть. Ну ситуація плоха, всім понятно. Насчет посилювати, я не знаю, що краще, умереть від коронавірусу чи від голоду. Честно, я в нього не вірю. Ну, чомусь мені так здається, що це все видумки. От, і люди на самому ділі хворіють чимось іншим, і це просто вносять як коронавірус. Переважна більшість школярів та студентів поки не переходять на дистанційне навчання. Харківські посадовці говорять, очікують офіційних розпоряджень, а не рекомендацій. Щоправда, деякі навчальні заклади області вирішили відправити учнів на вимушені канікули або на карантин, зокрема у Куп'янську та Малинівці. Лікарні, що приймають хворих на COVID-19, заповнені вщент пацієнтами, в тому числі з важким перебігом хвороби. Тому в обласній адміністрації заявили про відкриття нових медзакладів, прокладання додаткових кисневих трас та закупівлю апаратів штучної вентиляції легенів. Якщо ми запустимо дві залізничні лікарні, це від 600 до 800 ліжок. Що стосується обласної лікарні, то це зараз дуже скоро у нас 60 з'явиться і ми можемо розгорнути до 200 ліжок. По-перше, лікарню, мабуть, яку ми відкриємо, це буде офтальмологічна при обласній лікарні. І спочатку там будуть завезені концентратори, і паралельно зараз ми чекаємо якраз відповіді від постачальника кисню, який і забезпечує нас відповідною бочкою. За минулу добу від ускладнень хвороби COVID-19 померло 5 людей. Загалом від початку пандемії хвороба стала смертельною для 426 мешканців Харківської області. Через коронавірус цього тижня померла добробатівець та волонтерка Інна Янголенко. У 2015 році вона отримала важке поранення легенів після підриву авто, в якому їхала разом із чоловіком. І зараз її легені не витримали COVID-19, каже чоловік Інни Андрій. І в неї були дуже сильні травми легеней, осколочні, і розрив був легень. Потім вона викарабкалась, а легені та погано функціонували. І зараз, коли вона оце простила, двостороннє запалення легень було, просто ці травми не дали їй далі, не вижила вона. Небезпечний вірус не зміг побороти один із провідних акторів театру імені Шевченка – заслужений артист України Євген Плаксін. Його добре знали не тільки дорослі харків'яни, а й діти, адже Плаксін грав у спектаклях за відомими творами світових класиків, а також щороку був Дідом Морозом у новорічних виставах для малечі. Із актором у Харкові попрощаються 14 жовтня біля 25-ї міської лікарні. Лариса Говина, Роман Даніщук, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.